хуйо. Каже, very nice, beautiful, гарно. Чо? А не ти сука штука? Аха, у неї мити з гарден. Неї мити з гарден. Волксгарден. Напевно, я не знаю. Потім вже подивимося, що. А ми сфоткаємо, в нього є той листочок, що ми бачили. Будемо знати. Ага. Стефан, посміхнись. Та я ж хотіла його сфоткати. З того боку, бо просто красиво було. Я з цього боку красиво, того і фоткаю. Яким ти думала? Але тут стільки, бачите, туристів. Некрасиво, там тетя сидить. Ну давай. О, тільки наполовину пам'ятник полишився. It's very nice. Я сказала, що це за цепку, а там зверху, напевно, той самий стан. Ні, це якась інша, ми ж приїхали. Але дивіться, як тут гарно. Може, в Відень приїдемо жити? Согласно, давайте. Дивіться, як тут гарно. От він приїде. Согласно. А де жити будемо? А ми зараз будемо, коли їхати на вокзалі, то ми перепитаємо, що тут. Ми ж можемо жити в всій Австрії. В смислі перепитаємо? Ну, де, як тут в них житло отримати? Так само, як в Інбраці? Very nice. Yes. It's very, very beautiful garden. And you live in Vienna? How are you from? Ukraine. Welcome. Hi, thank you, son. Now we live in Innsbruck. Innsbruck? Innsbruck. It's Tirol. Tirol, but children said that Vienna is better for Innsbruck because very much of beautiful place and big, of course. Здрасте, я ж з вас питала, ви сказали, що краще. Я сказала тільки про мене. Children, я сказала. Children. Children, це діти. Ух, children, baby.